Під час карантинних заходів у зв'язку з пандемією коронавірусу запроваджена соціальна підтримка і допомога на державному рівні. Так, згідно із законом України номер 1071, соціальна підтримка у 2020-2021 роках передбачена застрахованим особам, а надання допомоги юридичним і фізичним особам-підприємцям на період карантину, що реалізується у трьох формах. Перше – це одноразова матеріальна допомога застрахованим особам. Вона надається, ця виплата у зв'язку з втратою частини заробітної плати. Друге – це одноразова матеріальна допомога юридичним особам для виплати своїм найманим працівникам матеріальної допомоги для збереження робочих місць. І третє – це одноразова компенсація юридичним особам, це компенсація сплаченого єдиного соціального внеску. Аби отримати одноразову компенсацію, юридичним особам треба подати заяву через електронний кабінет та дотриматися таких умов. Вид економічної діяльності має відповідати переліку, визначеному Кабміном. Станом на 31 жовтня 2020 року відсутня заборгованість за сплату єдиного соціального внеску. А також діяльність згідно з єдиним державним реєстром не припинена до дня набрання чинності цього закону. Варто зауважити, матеріальна допомога і компенсації не оподатковуються.